Жоден вірус не страшний. Стихійники обласного центру продовжують торгувати. Апарати штучної вентиляції легень закуплять благодійники в Добровеличківському районі. Стоп-призов в Україні відклали весняний призов на строкову службу. Про це не тільки сьогодні почуєте. Випуску новин на каналі Вітер. Вечір добрий. Шанувати своє здоров'я і максимально дотримуватися карантину, закликав містян Андрій Райкович. Сьогодні очільник Кропивницького знову звернувся до жителів. У своїй промові наголосив, наскільки важливими є обмежувальні заходи. Відтак, найбільш уразливу коронавірусом групу людей поважного віку просять припинити поїздки в громадському транспорті без гострої потреби. Містян закликав перебудувати своє життя. Далі пряма мова. Дорогі земляки, зрозумійте, вірус не дістане вас, коли ви будете вдома, коли ви максимально скоротите виходи в місто, поїздки в громадському транспорті. Тим самим ви допоможете нам вчасно доправити на роботу медичних працівників, всі комунальні служби, тих працівників, які на своїх робочих місцях забезпечують життєдіяльність міста. Повний текст звернення міського голови дивіться одразу після випуску новин. Апарати штучної вентиляції легень придбають благодійники у Добровеличківську районну лікарню. Це спільна ініціатива районної влади і тамтешніх підприємців. Медзаклад є опорним, має два таких апарати, але в нинішніх умовах такої кількості замало. Рішення прийнято, є узгодженість з усіх сторін цього процесу. Зараз ми опрацьовуємо можливості придбання такого обладнання. Ну, декілька їх буде, два або три таких апаратів, оскільки вони досить дороговартісні. Через припинення міжміського сполучення по всій Україні хворі на ниркову недостатність стали заручниками ситуації і життєво необхідна для них процедура стає недоступною. Більше 200 жителів Кіровоградщини нині потребують гемодіалізу. Як бути їм в умовах карантину, Юлія Бабак питала. Якщо ви не отримаєте вчасно гемодіаліз, чим це загрожує? Смерть. Аби жити, Валентина має отримувати діаліз двічі на тиждень. На першу процедуру приїхала два дні тому автобусом за 120 кілометрів. Завтра має отримати другий сеанс і повернутися додому, але нічим. На автостанцію вчора дзвонили на свою, тому що придбані квитки. Ми вам вернемо. Таких у діалізному відділенні обласної лікарні на сьогодні з півсотні пацієнтів. Усі рейсові автобуси скасовані. У лікарні залишатися нема де, адже завтра наступні 5 десятків хворих отримуватимуть життєво необхідну процедуру. Таких можливостей нет. У нас даже нет возможности обеспечить диализным лечением всех нуждающихся. У нас больше 200 человек стоят на очереди. Приїхати на діаліз в умовах карантину хворі зможуть лише власним авто. Так, сьогодні можна пересуватися регіоном, але пацієнтам з нирковою недостатністю сідати за кермо заборонено. Вони, помимо того, що у них термінальна почечна недостатність, у них розвивається артеріальна гіпертонія, вони всі мають анемію, тобто малокров'я. Нарушається ритм сердечної діяльності, вони всі дуже тяжкі болі. Винаймати ж авто дорого. Як своїм ходом? Об'ясніть, як своїм ходом? У мене пенсія, кажуть, 1638. Щоб доїхати до подорожнього, 1700 мені треба віддати за раз, тільки щоб приїхати сюди. Що робити, питають у чиновників. Жити тут нема де. Так як місць не вистачає в відділенні, нам прийдеться спокійно лягати без коронавірусу вмирати. На Кіровоградщині живуть 225 пацієнтів, що потребують гемодіалізу. І 4 лікарні, де цю послугу надають. Частину хворих на час карантину госпіталізують, кажуть у облдержадміністрації. Для решти розроблять спеціальні міжміські маршрути. Окремо проводимо перемовини з окремими перевізниками і домовляємося з кожним конкретним пацієнтом, яким чином він може дістатися саме для того, щоб процедура продовжувалася. За кілька днів схему відпрацюють, пообіцяли посадовці. Тих, хто не встиг повернутися додому до карантину, цими ж маршрутками і розвезуть. Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини, CBN. Коронавірусу не бояться, карантин не хвилює. Стихійники продовжують торгувати на блошиному ринку в Кропивницькому. І це попри жорстку і регламентовану законом заборону. Нагадаю, по всій Україні з вівторка мали зачинитися промислові торгівельні мережі, магазини, мафи, а також заклади громадського харчування і ринки. У парку Слави в обласному центрі продавців помітно поменшало, але деякі продовжують виходити на роботу. Торгують новими і вживаними речами, взуттям, одягом, великодніми кошиками тощо.
карантині обмеження. Ви ж можете заразитися. Я не підходжу, як ви говорите, там, на 2 метри не підходжу до чоловіка, так сказав. Та зараз ніхто не ходить, ви знаєте, у мене торгівлі нету. Я просто вийшов із отчаяна, ну, просто нету за що жити. Просто. Спочатку встановили ліміт на продукти, а потім передумали мережу супермаркетів у Кропивницькому. Услід за АТБ обмеження на продаж товарів запровадили інші крамниці. Однак за добу відмовились від такого рішення. Марія Тарасенко перевірила, як в умовах карантину працюють продовольчі магазини. Нині шаленого ажіотажу немає, однак подекуди полиці все ж порожні. Найбільше містяни розкуповують крупи, сіль, цукор і туалетний папір. Знімальна група CBN об'їхала супермаркети основних торговельних мереж в обласному центрі. Ще вчора Файномаркет попереджав про продаж лімітованої кількості певних товарів в одні руки. Як уже сьогодні, обмеження скасували. Запевняють, дефіциту немає. На полицях вдосталь гречки, пшениці, рису та борошна. Люди у нас трошки почали скуплятися більше. Це дуже хорошо, нам це нравиться. Товара у нас достатньо, всього фате. Обмежень у нас немає, все нормально, все, люди скупляються. Тому вже трошки менше у нас покупців. А так все добре. У Велмарті ліміту також немає, але полиці з деякими товарами порожні. Зокрема, прилавки з сіллю та борошном. Чому так? На камеру коментувати відмовилися. Без камери пояснили. Причина криється в логістичних проблемах. Найближчим часом запас товару обіцяють поповнити. Попри карантин, кропивничани продовжують робити закупи, хоча в супермаркетах людей помітно поменшало. Прийом пацієнток обмежили у Кропивницькому пологовому. Лікарську допомогу надають у невідкладних випадках. Не приймають поки й на планові огляди вагітних. Консультують жінок у телефонному режимі та призначають прийом на інші дати. Ми взагалі припинили прийом гінекологічних просто пацієнтів. Тільки приймаємо по урентним показаннях. І вагітних, які підходять в термін пологів. Сумісні пологи у нас обмежені, але якщо є такі люди, які десь з районів, то жінки, то якщо чоловік залишається, якщо він з нею на полог, то він, не виходячи з палати, залишається до самої виписки. Ніяких відвідувань, всі у масках, всі обробляють руки, всі ходять з антисептиками. Повірку та опломбування лічильників призупинив водоканал через карантин. З 18 березня по 3 квітня роботу водомірних майстерень у всіх підрозділах Дніпро-Кіровоград не виконуватимуть. Споживачам про дату відновлення роботи повідомлять додатково. Консультації надаватимуть у телефонному режимі. Роботи по розпломбуванню, по опломбуванню, по плановій повірці лічильників та позачергові якісь розпломбування, обстеження якісь, значить, виконуватися на зараз не будуть. Якщо у абонента виникла якась аварійна ситуація, значить, самостійно абонент не має права проводити розпломбування. Пломбу зняти може тільки представник, або звернутись можна до аварійної служби за номером телефону 1580. Поставили на паузу і весняний призов Збройні сили України на час карантину. За інформацією заступника військового комісара обласного військомату Андрія Лисенка, старт весняного призову відтерміновують на невизначений термін. Проте призовники мають виконувати усі заходи, передбачені в умовах карантину, і чекати додаткової інформації з військоматів. Остаточні дати призову будуть відомі після завершення карантину. Наразі у нас всі новини. Більше шукайте на сайті cbn.com.ua. Не перемикайте. Далі на вас чекає прогноз погоди і багато цікавого. Будьте здорові! Вітаю! В ефірі прогноз погоди. У п'ятницю 20 березня, за даними синоптиків, очікуємо переважно сонячну погоду без опадів. Вітер північного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 11 до 16 градусів вище нуля, вночі від 1 до 6 градусів тепла. По місту в день очікуйте від 15 до 18 градусів із позначкою плюс. Вночі температура повітря коливатиметься від 2 до 5 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. П'ятниця виявиться найтеплішою із усієї синоптичної перспективи. Із суботи до нас прийде холод і дощі, а поки насолоджуємося теплом, хоч це нас гріє.
До нової зустрічі. Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».